Вітаю в ефірі програма «Діалоги». Сьогодні ми будемо говорити із президентом Українського союзу підприємців і промисловців Анатолієм Кінахом. Анатолій Кирилович, я вітаю вас на Херсонщині. Щойно завершилась міжнародна конференція, на якій навчали підприємців екологічним нормам Європейського союзу. Захід відбувся, зокрема, завдяки вашій підтримці. Наскільки сьогодні ця тема актуальна для України? Тема не просто актуальна, вона, на мій погляд, повинно розглядатися на принципах уже національної безпеки, економічної, демографічної, бо питання стану здоров'я людей, питання демографічних показників – це те, що формує, скажімо так, головний результат діяльності будь-якої держави. Що би там не казали про ефективну чи не дуже ефективну державну політику, тест цієї політики, показник цієї політики, що відбувається з людьми. І в першу чергу, який у них стан здоров'я, який рівень народжуваності, на жаль, смертності і так далі. І по цим показникам я вимушений констатувати, а це вже дані Організації Об'єднаних Націй, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна попала в десяток найпроблемніших держав світу. І не хочу засмучувати нашу розмову цією статистикою, але для того, щоб всі зрозуміли, наскільки питання серйозне, назову тільки один показник, який підтверджується підсумком 2017 року. По підсумкам 2017 року, і це дані підтверджуються українською статистикою, в середньому було на 64 немовлят в Україні. На жаль, ми в середньому по Україні втрачали біля 100 людей. 64 немовлята і 100 людей, які ми втрачали. І цей, на жаль, від'ємний баланс сформував дуже високу динаміку скорочення фактичної чисельності населення в Україні. І тільки в зв'язку з тим, що смертність далеко випереджає народжуваність, ми за рік втратили, 2017 рік, 198,2 тисячі людей. Це, по суті, населення обласного центру масштабу Чернігова, там, чи Луцька, чи Івано-Франківська. І це дуже серйозно, бо те, що відбувається, фахівці вже починають називати як депопуляція. Плюс до цього додається безпрецедентно висока трудова міграція. Тобто ми втрачаємо трудовий кваліфікований потенціал держави. І от якраз це дуже взаємопов'язано, в яких умовах живуть люди. І куп'ють вони воду, яким повітрям вони дихають і так далі. І ці екологічні стандарти необхідні в тому числі для того, щоб мати шанс доступу нашої продукції на європейські світові ринки. В цьому світі ці стандарти дуже жорсткі. І якраз на цю тему ми проводимо конференцію на Херсонщині, в тому числі питання очистки питної води, очистки промислових стоків, проблематика альтернативних джерел енергетики, особливо сонячна енергетика, як це можна використати в агропромисловому комплексі, які можливості Херсонщини для виробництва обладнання, яке необхідно, наприклад, для сонячних станцій. А в Херсонщині є такі можливості. Це комплекс питань, які сьогодні розглядаються разом Україна-Літва, плюс до цього долучилися дуже високі кваліфіковані фахівці з національних академій наук, університетів Літви і України. А Літва, як держава Європейського Союзу, вже має відповідний досвід, має можливості запропонувати в тому числі конкретні технології, які вони втілюють в життя. І на цій основі ми зараз вивчаємо їх досвід і максимально адаптуємо його до пріоритетів, проблем України, і в даному випадку мовиться про Херсонщину. І друга сторона цього заходу. Ми розуміємо, що тільки за рахунок бюджетів ці проблеми важко вирішити, маючи на увазі величезний моральний, фізичний знос комунікацій, проблематика житлово-комунального господарства і багато іншого. Питання водопостачання. Тобто ми розглядаємо це по напрямку державно-приватного партнерства, щоб до цих завдань долучалися і приватні інвестиції, і в тому числі, дуже важливо, ресурси, які є в європейських фондах,
І, як приклад, ми будемо розглядати питання вже на Одещині, де в місті Доброслав ми реалізуємо вже другий рік дуже важливий проєкт очистки сточних вод з районної лікарні, яка попадає в неочищеному вигляді в ліман і залишається там на століття з точки зору нанесення дуже серйозної шкоди як людям, так і природі. І цей проєкт якраз реалізується за рахунок ресурсів Європейського Союзу. І для нас дуже важливо, щоб він був позитивно завершений. І як приклад, в тому числі нашим європейським партнерам, що в Україні, незважаючи на наші труднощі, зниження ефективності системи держуправління, корупція тощо, що в Україні є можливості виконувати серйозні проєкти, які виконуються разом з європейськими фондами. І далі масштабувати всі ці напрямки на інші райони, на інші області, бо ті проблеми, які ми розглядаємо на Херсонщині, починаючи з відсутності якісної питної води, вони, по суті, аналогічні багатьом іншим областям України. І нам дуже важливо показати європейським нашим колегам, що в Україні можна реалізовувати ці проєкти. І це якраз та головна мета, яка сьогодні ми розглядається. Я впевнений, далі буде реалізована, бо альтернативи цьому немає, не тільки в масштабах Херсонщини. Наскільки я знаю, до вас особисто звернулися представники декількох районів Херсонщини. Що це за райони і головне, що вони запропонували, що вони хотіли? В принципі, мета така ж, як та, що ми сьогодні реалізуємо на Одещині. Наприклад, в Лазурному ми зараз будемо готувати проєкт хороший. Більш того, у нас є деякі проєкти, сьогодні це було презентовано на конференції. Ну, є такий термін локалізація виробництва. Uh-huh. Тобто, для того, щоб реалізувати проєкт, необхідні комплектуючі, обладнання. І дуже важливо, щоб це не було тільки за рахунок чисто імпорту. А ті науково-технічні кадрові можливості, промислові можливості, які є на місці, в даному випадку на Херсонщині, були максимально задіяні для реалізації цього проєкту. І зараз починається переговорна стадія по будівництву на Херсонщині дуже сучасного заводу по виробництву обладнання, комплектації для реалізації проєктів в сфері технології ресурсного енергозбереження. І це обладнання дуже, скажімо так, останні вже знахідки з точки зору технічного прогресу. І воно якраз ми хотіли би, щоб воно максимально вироблялося на нашій території. І таким чином, щоб ми створювали робочі місця не за кордоном, отримуючи чистий імпорт, а створили робочі місця в даному випадку на Херсонщині. Це дуже серйозний старт, і для нас важливо, що участь в конференції приймає і місцева влада, мер Херсона, і обласна рада, і обласна адміністрація, бо тільки так можна, об'єднуючи зусилля, бізнес, підприємці, влада, наука обов'язково, можна вирішувати ці складні питання. І я маю велику надію, що це буде за межами політичної кон'юнктури. Незалежно будуть, йдуть чи не йдуть вибори, це ті питання, які формують умови існування людей на своїй рідній землі, якість їх життя. І незалежно від політичного кольору, кон'юнктури, всі повинні об'єднувати зусилля, щоб створювати кращі сучасні умови для наших людей. Ну і не буду утаємничувати, для нас важливо, щоб такі проєкти були в тому числі реалізовані на Херсонщині, тому що відбувається поки ще трагічна сторінка в нашій історії, йде війна. І ми хотіли би, щоб інвестор бачили, що навіть незважаючи на те, що мова йде про прифронтову область, що на цій території і вкладаються інвестиції, довгострокові інвестиції. Це показник впевненості, що Україна захищає і захистить свою територіальну цілісність, забезпечить стабільність, порядок і можливість працювати інвестором. І для нас такі проєкти, такі приклади зараз мають в тому числі таке морально-політичне значення, як приклад нашим партнерам в світі, що з Україною можна працювати, незважаючи на те, що ми ще знаходимося в дуже-дуже таких відповідальних, трагічних умовах. Скажіть, будь ласка, ви особисто як давно переймаєтесь питаннями екологічної безпеки і яку країну Європейського Союзу бачите прикладом? Ну, таких країн декілька. Те, що стосується екологічної безпеки, то, по суті, я цим займаюся як
взяти так трошки історію, да, в 5 урядах, в яких я працював, і не кажу про інших, включаючи Раду національної безпеки і оборони. Але мова навіть не про це. Мова про те, що сьогодні це питання, які в всіх розвинутих країнах розглядаються як одне із стратегічно важливих. Бо, ще раз повторюю, головний тест, показник ефективності держави, влади, державної політики – це в якому стані знаходяться люди. Який у них стан здоров'я, які показники народжуваності, на жаль, смертності і так далі. І це якраз і формує інтегральний показник ефективності держави. Бо держава в кінцевому випадку створюється для людей. І держава повинна обслуговувати суспільство. Бо держава існує на ті податки, які ми всі разом сплачуємо. Так, якщо взяти класику цієї формули. І для нас дуже важливо, щоб Україна, яка незворотно інтегрується в європейський світовий простір, інтегрувалася як успішно розвинута держава, яка формує всі умови, всі стандарти, в тому числі якості життя людей. Прикладом для нас, я би міг назвати, наприклад, ну, та же Швеція. От ми недавно вимушені були розглядати разом з урядом по нашій ініціативі, що відбувається в Україні з твердими побутовими відходами. Ви знаєте, це просто, знову ж, необхідно розглядати на рівні національної екологічної безпеки. За рік в Україні створюється біля 10 мільйонів тонн твердих побутових відходів. 10 мільйонів тонн. З них біля 92-3% по суті знаходиться на непристосованих, скажімо, незаконних в тому числі сховищах. І десь вже 6-7% території, включаючи сільхозугіддя, знаходяться якраз в такому стані цих полігонів сміття, які не відповідають жодним стандартам. Я не хочу наводити приклад там Львівський, та ми розуміємо це. І з цього всього обсягу, який генерується за рік, порядка 10 мільйонів, тільки 6-7% використовуються для виробництва вторинних енергоресурсів, там ще якісь напрямки там на сміттєво-переробних підприємствах, їх у нас практично немає сучасних. І коли ми розглядали це питання, це як аргумент, чому Швеція, то виявилося, що, наприклад, Швеція сьогодні вже імпортує сміття з інших держав Європи. Бо вони створили таку потужну промисловість по переробці твердих побутових відходів, такі сучасні технології, що їм вже не вистачає власних відходів. І вони вже тисячами тонн імпортують це на свою територію з тим, щоб і мати прибуток, і в тому числі допомагати покращувати екологічний стан не тільки на своїй території. Це як приклад. І коли ми це питання розглядали, я, на жаль, вимушений ще раз констатувати, наскільки це для нас не тільки серйозно з точки зору проблеми як такої, не менш серйозно, що немає чіткої державної політики, немає конкретних державних програм, які повинні бути сформовані на загальнонаціональному державному рівні. Далі повинні бути структуровані по кожній території з урахуванням її специфіки, проблематики, стану навколишнього середовища, інфраструктури економіки на цій території, конкретної громади, конкретного району чи області. І мене це дуже турбує, бо ці системні проблеми, які ми сьогодні розглядали, там, наприклад, якісна питна вода, що робити з твердими побутовими відходами, як покращувати навіть нашу демографічну ситуацію, здоров'я людей, народжуваність. Це все можна вирішувати тільки тоді, коли держава має чітку стратегію, програму дій. І етап за етапом, незалежно від геополітичної ситуації чи внутрішньої кон'юнктури, незалежно від складу парламентів, уряду чи прізвища президента, ці програми виконуються. Бо проявили би настільки серйозні, що вони виконуються не за один рік. І якраз от відсутність такого програмно-цільового підходу, високопрофесійного, системного, мене дуже турбує, бо ми втрачаємо час. І втратиться не тільки там показники економіки, це знову ж втрати людей. Так, як ми казали, по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, нас включили в десятку держав з самою високою динамікою зниження фактичної чисельності.
речі, це і це неприпустимо. Цю ситуацію необхідно змінювати, в тому числі на основі консолідованих дій. Тема дуже актуальна для Херсонщини. Можливо, не знаєте, але наша область входить в трійку лідерів, навіть посідає перше місце із захворювання на туберкульоз. Це, зокрема, в тому числі, це має пряме відношення. Води і все інше, так? Да. Хотілося б ще почути вашу думку стосовно спорудження сонячних електростанцій в регіоні. Це наскільки важливо? Що це важливо і дуже перспективно. От сьогодні ми на конференції ознайомили всіх учасників з тим, наскільки серйозна увага у світі приділяється сонячній енергетиці. Тільки за 2017 рік загальна сума інвестицій в світі, яка була спрямована на удосконалення технологій, на будівництво сонячних електростанцій, за рік склала 160 мільярдів доларів. Це величезні обсяги. І весь світ дуже динамічно формує всі умови ефективного використання сонячної енергії. В тому числі вже вартість 1 кВт-години, яка виробляється на сонячних електростанціях в Європі, вже коливається, наприклад, в Німеччині від 3 до 4 центів за кВт-годину. В Україні це зашкалює до 12-15. І сьогодні мені дуже сподобалося, коли доповідали литовські експерти про цей напрямок, вони ще раз сказали, що ця висока ціна тарифу в Україні, яка є, це в тому, що ціна недовіри до України з боку інвесторів. І та економіка, яка більш прозора, де діє принцип верховенства права, рівноправна конкуренція, де немає монополій, вона дає можливість формувати і більш низьку ціну, собівартість тих послуг, продукції, які потім споживаються громадянами. Тобто це дуже взаємопов'язано. В тій державі, яка не може захищати приватну власність чи створити принцип верховенства права, захищати права власника, інвестора, завжди будуть ці перекоси, від яких потім страждають люди. Але сонячна енергетика має величезну перспективу. І якраз нам і пропонують будувати не тільки самі електричні станції на базі сонячної енергії, але й будувати виробництво, яке створює умови для виробництва комплектації, обладнання цих станцій, в тому числі самих сонячних батарей. І по їх розрахункам, вони це научно підтверджують, в Україні є все, щоб формувати високий рівень локалізації цього виробництва. І не тільки будувати сонячні станції, але і виробляти все, що необхідно для того, щоб вони працювали по своєму прямому призначенню. І от якраз є проєкти будівництва аналогічних підприємств і на території Херсонщини. Я впевнений, що цьому напрямку необхідно приділяти високу увагу. Дозволю собі одну ремарку. Ну, як кажуть астрофізики, загальний вік на сьогоднішній день нашої сонячної системи десь порядка 5,5 мільярдів років. Нашій Землі десь порядка 3,5 мільярдів, Сонцю десь порядка 5. Але вік, який відводиться Сонцю з точки зору тих процесів фізики, які відбуваються в сонячній системі і на сонці, сонце буде нас гріти ще мінімум 3-4 мільярди років. Тобто вік сонцю відводять по різним параметрам до 9-10 мільярдів. 5 вже пройшло, ще мінімум 3-4 залишилося. Тобто це безмежне джерело енергії. І я впевнений, що сонячна енергетика, вона має різні напрямки, різні технології зараз. Це окрема розмова, має велике майбутнє, а Херсонщину, ну, Бог, природа наділили такою кількістю сонця, що було би гріх це не використовувати в інтересах людей, в інтересах розвитку економіки, ну і головне покращення, знову ж, умов життя, якості життя наших громадян. І це повинно бути головною метою держави. Пане Толю, на жаль, закінчується час нашої розмови. Будь ласка, побажання всім жителям Херсонщини. Прошу. Ну, по-перше, я дуже вдячний за можливість нашого спілкування, але головне побажання слідуюче – це, в першу чергу, здоров'я і миру. Будуть ці складові – здоров'я і мир, все інше можна додати. Я щиро дякую за увагу, самого доброго. Дякую. З вами була програма «Діалоги». Всього вам найкращого.